Два роки тому, ввечері 23 лютого, ми безпідставно думали, що війна далеко від нашого дому, десь там, на Донбасі, і нас вона не зачіпає. Та ранок 24 лютого 2022 року змінив усе. Війна раптово увірвалася в українські міста і села, сіюча смерть та руїни. На шляху окупаційної російської армії стали українські воїни, професійні військові, добровольці, територіальна оборона. Про миколаївські бригади у складі Сил оборони України, спецпроєкт Українського радіо «Миколаїв», загартовані боями та сонцем. Кожної останньої п'ятниці місяця слухайте про тих, хто боронить право українців бути. Ті, хто кує перемогу в горнилі війни. Ті, для кого честь і відвага – не просто слова. Ті, хто жертвує собою заради України. Заряджаю. Постріл! Загартовані боями та сонцем. В полоні морському піхотинцю краще не бувати, бо орки не люблять морську піхоту. Вони вічно приїжджають, щось штурмують, щось ділають вічно. Тому відношення до них відповідно погане. Якщо ти морпех, то в плен, ну я б лічно з гранатою лежав би, доки не здався. Це вже особистий вибір кожного. Беруть морського піхотинця в полон і знають, що він вчора штурмував позицію, вбив двох руських друзів моїх. Ну то желання ставити його в живих у руського бійця мінімальне. Полон і гранату морський піхотинець Олександр Томищ говорить серйозно і без показового геройства. Відчувається, що таку ситуацію прокручував у своїх думках не один раз. А ось розповідь про те, як морські піхотинці рухались по мінному полю, з вуст Олександра звучить якось буденно і навіть з ноткою іронії. Такі вони – реалії війни. На Донеччині під Старобайорськом вів колону техніки в штурм по мінному полю. Їхав в першій машині саме броньованих автомобілів, переді мною їхав танк стралом. Танк стралом зробив мінний прохід, уїхав в сторону, а я в першій машині, звісно, словив ракету. Ну, нам рознесло чуть-чуть передню частину, водій на двох колесах вирулив, виїхав, ну і чуть-чуть мене контузило, був збентежений, стурбований. Ну, після того вже такого нічого не було, крім контузії. Наразі лейтенант Олександр Томищ є начальником відділення комплектування та міжнародного співробітництва 3-го центру рекрутингу Військово-морських сил Збройних сил України. Донедавна молодий офіцер був командиром взводу, а потім роти в 37-й окремій бригаді морської піхоти. Початок повномасштабної війни Олександр, як і більшість українців, застав вдома. Тоді, я думаю, всі пам'ятають, яка була паніка. Я, як і всі, побіг в магазин купляти гречку, сіль, цукор та запасатись. Не було розуміння, що це таке. Війна як-не-як, вперше в житті. Населений пункт Харківська область, 30 кілометрів від кордону. Це смете Золочів. Тобто там потім, спустя 2-3 місяці, вже було відчутно, що це війна. Тому що орки підійшли на 7 кілометрів до Золочева нашого. І з градів, з артилерії, прямо по місту гірачили. Я 3 місяці сидів, поки не прилетіло біля дому, потім зібрали речі та з родиною виїхали в Полтаву. Там місяць прожили в школі, як переселенці. У квітні 2022 року Олександр з батьками ухвалив рішення повертатися додому. Під постійними ворожими обстрілами, залишаючись в рідному місці, хлопець продовжував навчання в Національній академії Нацгвардії України. Після закінчення військової кафедри, отримавши офіцерське звання, Олександр, не роздумуючи, подав документи до ТЦК.
треба було захищати країну, дім і родину. У грудні 2022 року вишкіл у навчальному центрі і отримання берету штурмової піхоти. Неочікуваний розподіл Олександр сприйняв спокійно, хоч і не думав ніколи про морську піхоту, адже навчався в Академії Нацгвардії. Побачив у цьому навіть певні плюси. Це озброєння найкраще, натівська техніка. Тобто, коли заходить техніка, вона зразу першим ділом потрапляє до морської піхоти. І коли ти їдеш в БМП-2, відчуваєш себе не так комфортно та безпечно, ніж коли ти їдеш в якомусь хамері. Тобто, хамер навіть при наїзді на міну, то особовий склад всередині залишається офігівший, контужений, але цілий та живий. Бригада новостворена, нічого не зрозуміло. Приїхав туди, через 2 дні ми виїжджаємо в Польщу на злагодження та навчання. Я перші сутки бігав, збирав свій взвод, який був розкиданий на базі військової частини. Там одна людина там, друга там, третя там. Сутки збирав, другі сутки готувався, на третій я вже перетинаю кордон. Бойове злагодження проходило за кордоном? Саме так. Трохи більше місяців. Після цього приїхали ще в Україні, місяці 3 сиділи, також було злагодження. Ну а потім український контрнаступ, початок, якому ми приймали участь. Про свій перший реальний бій Олександр небагатослівний. Каже, жодна підготовка не дає уявлення про те, які емоції ти насправді переживатимеш, опинившись в таких небезпечних для життя умовах. Це під Старомайорськом, у нас була зона виконання бойового завдання. Перший бій, чесно, їдеш з думками, що зараз буде щось нове. Тобто не знаєш, що воно таке, але цікаво. Там іспитати, пощупати, потрогати. Потім, коли ти починаєш вже вступати в бій, то розумієш, що воно не цікаво, це небезпечно, потрібно думати. Чим краще працює голова, тим більша вірогідність, що в тебе все буде добре. При службі. Другий бій це, мабуть, найстрашніший, бо ти їдеш після першого, тобі страшно, ти знаєш, що ага, там мене зараз будуть питатися вбити. Треба робити так-то, так-то. Третій бій он самий вирішальний. Якщо ти себе осилиш і поїдеш в третій, то далі будеш служити. Після третього, четвертого бою це вже перетворюється в рутину, тобто отримання наказу, виїзд на місце проведення майбутньої операції. Проведення там рекогностировки. Рекогностировка – це військова назва розвідки, скажімо так. Після цього повертаєшся до підрозділу, доводиш до людей бойову задачу, малюєш макет на землі і виконуєш задачу. Успішно або неуспішно. Там уже як повезе. Універсального рецепту, як подолати страх бою, немає, зазначає військовий. Все залежить від конкретної людини. Для самого Олександра мотиватором завжди були і є побратими. Не хотілося їх підвести, скажімо так. Тому що це вже після першого бою були люди, яким ти можеш довірити життя. Тобто ти знаєш, що він тебе не покине, він тебе витягне з любої сраки. І ти не хочеш, щоб він їхав і без тебе там щось робив. Можливо, понадобиться твоя допомога, а тебе не буде. Тобто бойові підрозділи – це як сім'я. Я командував ротою, я людей, які бояться, або, на мою думку, не потрібні там. Я їх старався використовувати в тилу, тобто копати ті самі ями для БК, закапувати техніку, робити бліндажі. Тобто роботи багато, головне правильно це все адмініструвати та розставляти пріоритети, скажімо так. Від дій командира багато що залежить, вважає Олександр. І має на це право, бо сам не раз ухвалював важкі рішення. Каже, побачити і зрозуміти, на що здатна людина, можна тільки в критичних ситуаціях. Герой, який вихваляється своєю силою та сміливістю, може розгубитися і плакати. А тихий, непомітний хлопчина може косити з автомата ворога, не зупиняючись. Як Токас розповідає історію свого побратима, командира десантно-штурмового взводу з позивним «Хан». Молодий, звичайний хлопець, нічим не виділявся. Я тоді всю ніч слухав, як він і 7 його бійців. Вони на машині, на «Хаскі», це британський броньований автомобіль, заїхали прямо в траншеї до орків.
там вигрузились і всю ніч, вони кілометрів 8 пройшли, ходили по посадкам і просто захоплювали вопи, вбивали орків без втрат. Це треба було бачити. Ми остановились, просування подальше було неможливо. Окапуємося і бачимо, як там по посадкам 7 чоловік, 8 з автоматами бігають, кричать, щось вбивають. Хан для мене, його позивний Хан, він для мене герой, храбрий. Зараз, слава Богу, живий, буде приймати рот. Ну, я тут, і він воює, на жаль. Олександр на мить замовкає і затягується електронною цигаркою. В цей момент він десь далеко у своїх думках. Можливо, там, на полі бою, пліч-опліч зі своїми побратимами. Цей 24-річний хлопець вже добре знає, що таке війна і що таке смерть, подих якої відчуваєш шкірою. Він штурмовик морської піхоти, один з тих, які виконують на фронті найскладніші завдання. Штурмовик – це коли ти сидиш отак 2 роки, копаєш землю і бачиш, біжить 10 хлопців. Прибігають до тебе, спрашують, де орки? Там. Побігли в штурм. Захватили позицію, вернулись, уїхали. Тобто штурмовик – це як кочівники свого роду. Вони кудись приїхали, поработали, уїхали. Їх міняють, вони їдуть, віддихають, курять цигарки, п'ють чайочок. Через 3 дні інший район, інша задача. Так само приїхали, виконали, уїхали. Це штурмовик. Їх завдання – захопити позицію. Так. Захопити, нанести максимально вогневого ураження ворогу, винести з бліндажа, перебігти через там певний проміжок до ворога, який не сидить і не дивиться на тебе, він стріляє по тобі. Запригнути до нього, потім його вбити, захопити позицію. Ну, тобто це треба мати сталеві нерви, скажімо так. Щоб захопити ворожу позицію, туди ще потрібно добіжати. Там, якщо ти добіг туди, то ти дуже везучий чоловік, тому що поки біжиш, навколо все взривається, осколки літають. Перед штурмом я завжди їхав на розвідку. Тобто я брав рюкзак, брав свого там якогось побратимчика хорошого, і ми двох їхали туди на нуль. І там цілий день ходили по позиціям союзників, знайомились, давали свої рації, казали, от ми завтра приїдемо, можете з кулемета там в той бік постріляти. І коли на наступний день ми приїжджаємо, то ми вже приходимо на якусь позицію, нас там поять кавою, кормлять, дають прихисток. Плюс саме основне – це саме командиру усвідомити задачу. Тобто тоді йому сказали, що зробити. Якщо він нічого не поняв, то, звісно, він нічого не зробить. Ну, якщо він поняв, то другий момент – це довести задачу до своїх людей. Це вже більш ефективно та вірогідність успіху звищується. Успішною вважає офіцер і операцію українських військових на лівому березі Дніпра. Населений пункт Кринки кілька місяців не давав спокою російським окупантам. Морпіхи залишили лівий берег тоді, коли там же не було жодного місця для сховку. Олександр в той період був командиром розвідки і забезпечував побратимів усім необхідним. Кринки держались на наших відчайдушних хлопцях, які там сиділи. Але їх дуже сильно прикривали оператори БПЛА, це дронщики. От дронщики там, це коли кожного ранку заїжджає 2-3 БМП, вони навіть не доїжджають до наших хлопців, тому що їх дронщики, ФПВшники знищують. Так, щодня, 3 місяці. Ну, я був той, хто командує, хто розвозить БК, продовольство, яке потім перекидають дронами на той берег. Ну, так як у орків теж є дрони, то їздити на машині зеленій – це було трішки небезпечно. Це була така постійна боротьба, хто кого там? Так, ну ти їдеш, бачиш, дрон летить. Сидиш, думаєш, у мене чи не у мене. Ну, полетім далі, слава Богу. І ти поїхав далі. Дрони – це взагалі зараз сама недооцінена річ, але саме небезпечна. Тому що він маленький, але може так бабахнути, що дай Боже, там від танка нічого не станеться. Штурмувати не треба, треба сидіти за пультом і вбивати орків. Ну, це основний вид зараз і розвідки, і враження техніки ворога. Тобто танк – це страшно, це класно, але маленький дрон за 25 тисяч гривень його знищить спокійно. Ну, весь світ за цим спостерігає, робить висновки та переозброюється.
Безпілотники, каже Олександр, дуже небезпечні. Від міни можна втекти, ухилитися. А ось від дрона набагато складніше. Тому дуже радіє, що підрозділи БПЛА зараз створюють в кожній бригаді. І розповідає випадок, що запам'ятався надовго. Коли вже був начальником розвідки, купив собі вісімку і поїхав до дрончиків повісити їм продукти. Це були FPV-шники, вони їх прикидували на той берег. Поїхав в той день сам. Приїжджаю на берег Дніпра, це напротив ринок, населений пункт Іванівка. Паркую машину, достаю коробочку, йду до будиночку, а будиночок, чуть-чуть не будиночок. Прилетіла в нього ракета, дрончиків немає. Патова ситуація, потрібно отсюди глинять. Там в небі дрони літають, не знаю, наші, не наші. Я ж добігаю до восьмерки, запригую, а Жигулі мої любимі не забудуться. Я збентежений, наче один сам сталкачай заводить восьмерку. Це вперше і останнє в житті, коли я сам просто вкав та завів машину. Після того сам не їздив. Інстинкт самозбереження дав мені тоді титанічні сили просто. Титанічні зусилля. Ці слова дуже добре дають розуміння щоденної бойової роботи українських воїнів. Коли ти захищаєш своє, ти не можеш бути слабким. Це наша земля, як не як. Тобто зараз ми зайшли на Курщину, я думаю, росіяни там те саме відчувають, що ви тут забули, це наша земля, уходіть. Так само наші хлопці сидять в обороні, ну якого фіга ти сюди лізеш? Він сидить до останнього, вгризається в землю. Своє ніхто не хоче віддавати, чужому. А що кажуть побратими про Курщину? Ну, на початку там було сафарі свого роду. Зараз вже підтягнули ворожі сили, які з України, скажімо так, то ті вже з бойовим досвідом там на характері обороняються. Тобто зараз там вже бойові дії такі серйозні йдуть. Миколаївські морпіхи відзначилися і в боях на Курщині. Опинившись в оточенні ворога, вони викликали вогонь на себе. Воїнам чорного батальйону вдалося не лише зупинити противника, але й вийти живими з цього пекла. Доля виявилася на боці сміливих. Зухвалий подвиг миколаївських морпіхів сколихнув соціальну мережу. Головне не ставатись. Після кожної темної ночі завжди наступає світанок. Як не крути. Тому головне чекати, головне дожити, і перемога прийде в той чи інший час. Авторка програми Оксана Хмельова. Текст озвучила Тетяна Мілякіна. Монтаж – Наталія Квашенко. Герой програми – морський піхотинець Олександр Томиш.